дальше Я проходить прострільна передача може бути, ні, немає партнерів. Зараз я просто не виступаю. Опа, Гребенюк перехоплює ще шанс для Туску. Гребенюк сам проходить, Гребенюк пробиває, але нічим. Удар по воротах, ще один стоїть. Кого ударування? 1-0 стає рахунок на користь Туску. Все ж таки пробивають. Олексюк і Дітяк. Його забавить Віктор Олексюк. Робить рахунок 2-0 на користь своєї команди. Відіграватися мінімум двічі, забивати. Постійна передача. Може пройти Гребенюк. Двох пролітає Гребенюк. Сам віддає передачу. Ще пас на Гребенюку. І 3-0 стає рахунок. І Олексюк. Віддає голову передачі. Вадим Гребенюк робить дубль. Достатньо. Удар по воротах. Від мене є удар по воротах, ще один, ще один. Є удар по воротах, ні, парлюків. Прийти власне в цьому полі, передача в одному доту побігнується Картава. Є удар по ворот. Власник альбо зайді. Удар по воротах, буде добивання і гол. 3-1 стоїть рахунок, а все ж таки. Відіграють у мене жерці на Гетьманкейпі. Ну, поки що намагається знайти момент для удару гравців Гетьманкейпі. Передачі чоловіки. Удар по воротах стиху. Таймо номер один, але одразу гравці колективу Туску. Звідчують свою перевагу. Перевагу в один Гребенюк проти Сипри. Буквально до першої хвилини. Розумно стоїть. Позайді. Може пробити. Є удар по воротах. Дуже небезпечно. Пускати момент у Туску. Туску. Я передаю сам позайді. Позайді розвертає. Є удар по воротах. Шемчук парирує. Є удар по воротах. Передача Гребенюк під удар. Удар Гребенюка. 1-5 цей рахунок. Вадим Гребенюк забиває. Робить покер. І тайм-аут для гравців колективу Гетьман Київ. Удар, є удар по воротах. І порожні ворота, є удар по воротах. І є, зараз 6-1 на користь. Забивають Дмитро Парко. 33-ї хвилини поєдинку. Время приблизно. Подожди, второго? Олег, у него было уже. Где удар поворота? Гол. Башистый рахунок. Є удар по воротах Гребенюка, і Суховий парирує, але це кутовий. І все, друзі, закінчується 6-2 на користь Туску перемогою.